Гості, доброго дня! Ми раді вітати вас в цьому залі на другому етапі Дива Каленового. Зустрічайте! Спорт вирішив наділити дітей світу талантом. Зарвавши усіх, спорт підвівся зі свого святого трону і побачив кутку дівчину. Вона була боса, одягнена в вишивану сорочку. Коса їй була переплетена синьою стрічкою. Хто ти? Чого ти плачеш? Я Україна. Чого ж ти не підійшла скоріше? Я вже всі таланти роздав. Як же зарадити твоєму горю? Є у мене один оцінений дар, який славить тебе на цілий світ. Це пісня. Взяла дівчина Україна дарунок і міцно притиснула його до серця. З ясною посмішкою поклонилася вона низенько Всевишньому і понесла пісню в народ. Хай пісня ця святкова лунає, всі ми діти козацького краю. Україна – священна держава, наша гордість і прадідів слава. З тих самих пір співають люди пісню, лікують нею серця, просвітляють уми, чарують душу. У виконанні дівчат 4-го Б-класу звучить пісня наша. Чаєчко небо, єдині два твої крила, виходим день на дорогу.
рослина, бо ти єдина в Україні, бо ти наш сонце, одна. Але щоб землю цю свою міцно щиро покохати, треба все її минуле вивчити, пізнати. Хай не буде ні одної української дитини, щоб не вміла розказати про минуле України. Скрізь гриміла наша слава, що живе й нині, стала славою козацькою, славою України. Треба знати те, що предки на землі коли жили, як її грудьми своїми за шлупа боронили. Гей, козаки, козаченьки, славно вміли жити, від заклятих вороженьків землю боронити. Нині вірна і незалежна України нить, її ревно захищає нові козаченьки. Великого Кобзаря. Учітесь, читайте і чужому навчайтесь, свого не цурайтесь. А як саме ми навчаємось чужому, продемонструє Щербак Анастасія у танці «Ча-ча-ча». Ча-ча-ча.
світ ливатою вгороди. Як любо тут, як славно жить серед цієї вроди. Хай Украй наш дорогий, що зветься Україн, вітчизні хочу я свої зрости достойним сином. Я в світі слава, не малі, цікава стежка кожна, але до рідної землі збайдужитись не можу. Футболісти! Грали на подвір'ї хлопчики в футбол. Петрик, як ударив і відразу гол! М'яч чужу побив, тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів. Іде дідусь Кирило і несе на м'яча. Чий це, признавайтесь, та гравці, мабуть. Та гравці мовчать. А вікно розбилось, зважився Андрій. Дідько вигукнув: ціле! Ціле! Значить, мій! Вже стільки закривавлений століт тебе в країну імені лишали. Тож станьмо, браття, в цю урочу мить, несіте прапор вільної держави. І жовтави, гей, недруга, усім наперекір, несіте прапор вільної держави. Хай бив наш прапор зловорожий гнів, його полотна в пупелі лежали, але він знов, як день новий розцвів, несіте прапор вільної держави. Повірмо в те, що наше не збороть, і долучаємось до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь.